Паркет для спортсменів-танцюристів – не просто місце змагань. На паркеті вони щодня проводять тренування, забуваючи про канікули і вихідні, особливо ж перед відповідальними заходами, якими, певна річ, є відкритий чемпіонат та Кубок області. Якщо ти провалив підготовку, ти провалив результат. Це підготовка, це літом потрібно займатися. Зараз в учебному процес має йти злажено, чітко і беззупинно. Хмельничани та й решта представників Хмельниччини свої години на паркеті в процесі підготовки відпрацювали. До речі, паркет, на якому відбувався чемпіонат і Кубок Поділля, ідеальний. Після ремонту підлога залу спорткомплексу «Динамо» бездоганна. За наданий в оренду зал танцюристу дякують керівництву обласного управління молоді й спорту та самому генералу, начальнику МВС в області. Бо не соромно було запросити стільки іногородніх учасників. А прибули спортсмени-танцюристи не тільки з нашої, а й 6 інших областей України, що, безперечно, підвищує і рейтинг змагань, майстерність виконавців. Чим більший рівень змагань, тим краще для всіх, тому що всі дивляться на сильніших і всі ростуть. А так як в нас в Хмельницькій області дуже сильні танцювальні пари, то і приїжджають ще сильніші, то це, як кажуть, на користь усім учасникам. За підсумками Кубку і чемпіонату судді присвоювали спортивні розряди і звання. Танцювальні пари нашої області сильні, але й приїжджі прибули не на прогулянку. У максимально стислі строки, утримуючи шалені темп та ритм, змагання провели без зупинок та зривів. Підопічні Юрія Горобця з ансамблю «Успіх» також зібрали свої трофеї. Імідж вашого ансамблю «Успіх», чи він був підтриманий? Ну так, ми завжди намагаємося і, дякуючи Богу, у нас виходить. У нас дуже багато є переможців, призерів в різних номінаціях, і ми взагалі задоволені. Крім учасників спортивно-танцювального клубу «Успіх» Хмельницького, подбали про свій імідж вихованці Сергія Журавського зі спортивно-танцювального клубу «Твіст» Сара Костянтинова. І цілком можливо, що з числа найсильніших наших представників хтось увійде до складу збірної держави та представлятиме Україну на паркеті уже міжнародних змагань.